Чим більше бреше Росія, тим більш впевнено маємо почуватися ми. Чи варто хоч трохи довіряти героїчним заявам загарбників, що усі спроби контрнаступу ЗСУ на Херсонщині не такі і дієві? Що про Південний фронт кажуть наші західні союзники? А ще про майже половину запасів бронетехніки ворога, яку той, може, і не кинув би в бій, і кинув би в бій проти України, але досі не може з'ясувати, чому не заводяться двигуни у танків та БМП. І ще про те, скільки можуть знищити лише 2 байрактари за 3 доби. Дивіться хроніку подій 192-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака. Російські пропагандисти можуть і далі намагатися заспокоїти аудиторію. Буцімто український контрнаступ на Херсонщині вже зазнав фіаско. Але насправді реальність для загарбників має болючі наслідки. У британській розвідці зауважили, що дії ЗСУ на півдні стали тактичною несподіванкою для ворога. І нині російські генерали постають перед вибором, куди ж саме перекидати свої резерви – на схід України, де досі точаться запеклі бої, чи вже на Херсонщину. Перший на тих самих установках, свобой, другий! Постріл! А гарячий південь не знижує свою температуру. Станом на вечір суботи в оперативному командуванні звітують про відмінусовану базу з боєкомплектом і технікою ворога в Олешках, влучання в бази окупантів у Херсонському районі та розбиту техніку біля Антонівки. Антоновка, 3 сентября. День прощання. Час прощання із життям настав і для так званих освободітелів у самому Херсоні. Чергове точкове влучання просто біля міського річпорту у відпочинковий комплекс «Загублений світ». Там перебували російські військові та колаборанти. Вочевидь, тепер окупанти загубилися остаточно, і суботній відпочинок став для них останнім. Так само, як і для решти представників довгої армії світу, які після появи ЗСУ радше втечуть зі своїх позицій і кинуть крадене майно, аніж прийматимуть ближній бій. Це від людей позабирали, видно, моторки з села. Ганни, ***ні, це все їхнє. Піда***ці, кончені орки, блядь. ЗСУ дає їм так, що вони впивші. О, беху лишили, не лишили, а ми розпали її. Запалили на 26,5 мільйонів. Головнокомандувач Валерій Залужний повідомив, що лише за 3 доби пара байрактарів знищила ворожої техніки на рекордну суму. Зокрема, 8 танків Т-72 по $3 мільйони кожен, самохідну артилерійську установку «Акація», а також БМП та гаубицю. Також пошкоджено ще 5 танків Т-72 та бойову машину піхоти на суму $1 мільйон та $850 тисяч. І до іншої приємної статистики. За минулу добу не перегорнуть листок календаря ще 350 окупантів. Демілітаризовано ще 25 російських танків, 37 бойових броньованих машин, 8 артилерійських систем, 4 реактивні системи залпового вогню та 21 одиниця автомобільної техніки. Підбито ще 11 безпілотників, 1 літак та 5 крилатих ракет. А у повітряних силах уточнили, що зенітно-ракетні підрозділи збили калібри, запущені з Чорного моря. У Дніпропетровській обласній військовій адміністрації повідомили, що ворог спрямував усі ракети на Дніпро. Ще одна. У меня окна трясутся. Никита, мучи низко. Твою мать, Настя.
Стой, сейчас очень громко будет. Росія також може гучно готувати свій так званий третій армійський корпус, який кинуть на війну в Україну. Але цей процес розтягнеться до кінця осені. Перша проблема – час на підготовку особового складу, а друга – комплектування технікою. Адже якщо на початку вторгнення ворог оперував новітніми зразками, то нині знімає зі зберігання броню радянських часів, з якої майже половина небоєздатна. Про це військовому телебаченню розповів представник Головного управління розвідки Міноборони. Вся новітня техніка, нова техніка, вона була на озброєнні тих батальйонних тактичних груп, які заходили на нашу територію в лютому-березні місяці. І зараз ми бачимо, що все, що формується, воно оснащується іще радянськими зразками озброєння, які знімаються з баз зберігання, з арсеналів, вони поступають в війська. Однозначно, за нашими оцінками, це 40% боєтехніки, яка просто не боєготова, яку необхідно ремонтувати, проводити до ладу. У якому ж стані будуть самі окупанти вже за кілька місяців, ми всі побачимо невдовзі. А поки що українські морпіхи з 35-ї бригади імені Михайла Остроградського перевіряють поточну ситуацію і коротко підсумовують невдале життя чергового російського загарбника. Що ти, Вася, зажмурився, да? Ну, буває. Мама тебе шукає, а тебе вже нема. А тебе вже нема. Да. Прибаранила дурака? Да. О, Іванушка приїхав. Олексій Пасак, 5 канал.